Я робив свою селекцію, а потім щось мені та таке українська степова, що була Віти, то подобалося, то я був у Олени Ткаченко, взяв цей дві маточки, що Віти української степової. То попробував, вже я знаю, але я теж для я свого що не лишав, я чого їх дві лиш купляв, для того, що зробити собі, поміняти, щоб вивезти Віти. І що скажу, набагато кращий результат навіть показали оті, що я від них виводив на моїх тут трутнях, чим ті. І ті непогано. Я, ні, цей, така гібридизація трохи. Да, да, але я на оці гібридизації я й працюю, бо от у цім, що вивів, замінив, да, але що постійно то я шукав зроїв, а потім пасіка збільшилася. Усього часу мало тим роїловством займатися, ходити ті роїловки десь вішати цього. А може просто вже і той і пропав той спортивний може інтерес. Бути, да. Так, уже в случаї чого, то я лучше на рибалку збігаю. То я вирішив, що краще купляти ці. Матку купив і от проводь гібридизацію. Ну, українська степова, я її протестував, вона мені не сподобалася за того, що навесні вона увесь мед цей пускає у цей, у розпліт гони. Меду перед акацією з української степової я не качав. І вона розганяється до дуже потужні сім'ї потім получаються в неї. Ну, вона цей увесь мед, вона перезимовує, дуже багато цього меду у неї, вона так як перезимувала, не їла нічого. Потім йде оцей пилок, того різко меду не стає, і плюс оце все, що вона приносить, теж. Вона, вона на акацію в 4 корпуса не влазить. Не влазить, так. Да. І оце... Але і меду нема. У неї все, майже цих 4 корпуса, усі розплідні. Сім'ї дуже потужні. Щоб потім сказати, що вона на акації, вона все рівно тих своїх 3 корпуса так же само приносить. Получається, приносить. Вона на рівні, ну може там якісь вони майті, там десь є крайні рамки недопечатані, як завжди, а у неї може має все, ну... Незначно, щоб так сказати, що воно набагато більше, але просто бжоли така кількість, що важко працювати за рахунок того, що це, але ж вона мені меду не дала від весни, да. А тут акації принесла. Далі так само все літо вона якось робить тільки на розпліт, там і той корм, що її мав би лишатися. Бути. Да. Якщо потім осінь, уже знов, ну на соняшникове, я скажу, вона цей, що оцього року там була плантація у мене невеличка, там може гектарів 30 того соняшнику, що не цей, то виходить по осені вона усіх, даже кадніку, що є у мене на пасіці, вона усіх перегнала на цім. На соняшнику. На цім. І таке видно у неї був, що то мед з соняшника. Таке вона пішла. Ці десь ходили по різнотрав'я, яке стягали, а вона іменно... Я понял, на соняшник пішла. Вона пішла на соняшник і таке вона щось принесла. Ну, так як у моїх умовах може бути, отак як цього року, що він був, не був, соняшнику, і більше я від неї нічого, крім акації і соняшнику, не качав, то я зрозумів. Те, виходить, я рішив цей. То я попробував кадніку, не знаю, поки кадніка мені цей, що сподобалося кадніка. У мене є багато брав у Андрія Баскевича, Андрій, не пам'ятаю як фамілія, Матково та МГ, у нього є цей. Ага. Канал свій теж, да, знаю, YouTube. Він мені цей, то був подарив 3 маткини плітки того року, то одна не облетілася таке, що з них, друга облетілася, а потім зробили на її яйцях тиху заміну, то мій прощот, що я не додивився, треба було матошники, а третя лишилася, що цей теж показала гадні результати, що я навіть не чекав, що так буде, бо
Так, як казали, я до того скептично відносився, що бджоли нема, а той. А мед є. А мед є. То у роді сім'я слабка, а, і як зручно працювати, бо я рамки відбираю порамочно, що не корпусами. Ну, стоїть тачка з корпусом пустим, і рамки обтрушую, а їх я пір'єм, ні віником не користуюся, бо вони дуже той, легко 145-ї, що виходить, злітає. Так, просто струснув я у другий корпус рядом, і так цей пустий зняв він. Ти получаєш, тебе зараз, тебе зараз на пасіки є, скажімо, три джоли, скажімо так, місцева, степова так, і карлика. Ну, та місцева моя, що я вивожу, я постійно то бракую все, що цей. Собі краще лишаєш. Краще лишаю, да. Так. І оце степова, а степова та, що вже стої я виводив цей. Що від тої степової на моїх трутнях, скажімо так, як F2, ага. То от вона, той, можливо, ще можна спробувати F3 вивезти. От може то бути якась цікава бджола получитися з того на цих трутнях. Бо є якісь оті певні характеристики залишаються з типової, що, що цей... Зимою, от що зимують вони менше кормів їдять, да. Оце якби залишається тої і є, вони вже працюють більш так. Матки при якомусь перерві у взятку не припиняють сіяти, бо от що я замітив, що степова цей. Якщо узяток переривається, от між акацією і липою, у мене пропадає цей. Узяток нема розплоду у цім. Відкритого розплоду степовка припиняє яйцекладку, да? Яйцекладку, да. То от уже у цих, що я виводив, оце воно вже убирається цей, убирається цей нюанс. Є яйцекладка. Ну, гібридизація, бачите, люди є свої, як-ніяк. Воно, так, всі медовики працюють на гібридних бджолах. Та і воно за рахунок того і виходить, що липи тої мало. Нема, ага. Тут не було взятку, пішла липа взяток, вона будно починає знову, вона знову з'їдає ту... Я зрозумів. Ту липу. Оце, а кадніка якось вона там собі сидить от і є. То поки з цього всього, що є, якби так порівняти, що по медові сказати, що там дуже кадніка, чи степовка, чи та моя, ті мої старі, то вони навіть цих переганяють по медове. Але проблема, що у тих моїх вже дуже пішло роїння. Mm-hmm. Вони дуже рояться, що це я почав, що цей. От увійшло в них, що важко з ними боротися з роїнням. То якби порівняти, що кадніку вона не зроїлася, і я знаю, не грався, роїння не було. Так. Вона себе рівно показала, стабільно своїх три корпуса принесла. Так само, як і твої домашні. Так само, як і мої домашні, а я цього часу не цей. На відборі меду так же само, ті так само мої, так як степовка. Відкриваєш кришу, плівку лишиш, тут і цей. І повно, що ти їх там струсюєш, їх повний вулик, зняв корпус. Давиш, а тут от у кадниці я підняв корпус, бджіл нема, і той. Узяв там легенько димнув, назад поклав, а ці десь вилазять по стінках, там це, що забито. Але що у цім, теж це я так спочатку вже у степовці це є, що то я бачив, що стукають там, прикалуються у цім. А от степовку, як почав відбирати мед, прийшов в рамку цю гуд-гуд стряс, відклав другу, а вони той. Біжать униз, а на відміну від моїх, то вони починають кипіти до гори. А ти своє майбутнє бджільництво будеш пов'язати з якою бджолою? Напевно, з кадникою, але не цей. Не іменно, що з кадникою, так мені таке, що з
нравиться оце грати з ці гібриди. Буду виводити, пробую. Різні беру у різних матководів, різні лінії. Ти свою тут жилу лишаєш місцево по-любому, так? Ти не будеш нікуди забирати. Ні, вона... І будеш собі купувати матеріал там-там-там і собі виводити маток на своїх труднях, облітувати на своїй території. І вже отримувати від них такі гібридні матки, котрі дають гарний результат по медозбору. Так, таким чином думаю, що ці трутні так само до моїх, може щось воно у комплексі, то вирівнюється, потім щось буде. Зрозуміло. Окей, трохи по цифрам. Назви самий такий урожайний рік по кілограмах, по тонах меду і самий такий неурожайний рік. І які причини ти були, як думаєш? Та причини більш, я думаю, там, що якби щось туди, доки я ще, якщо це десь далеко там взяти, років 10 назад, то я робив якісь помилки за рахунок того, що я хотів щось змінити і це, але... Мета, щоб було тобі легше, от візьмемо той період часу, так там до тебе вже 20 років, візьмемо там 5, 3, 7 років, коли ти вже так почав займатися найбільш професійно, якось так більш спрямовано, і вже май знав якийсь хороший там багаж знань мав. І ти вже Якби з того. Я це почав, що там почав туди виїжджати, скажімо, доки пасіка стояла тут на місці, то було трохи так, а це з 15-го року, що я там то поле узяв, що я почав іменно туди вивозити. Яка тут дистанція, що... до речі? Тут отак, якщо по прямі 1,8 кілометра по Google карті. Ага. Я пробував, клав, що типу, на Google карті видно тут на будинок кладу точку і там кладу на вулик. Ага. Бо так само на Google карті видно ряди вуликів. То клав, то показує 1,8 кілометра. Поняв, окей, вертаємося до цього питання. Самі урожайні ріки, самі неурожайні ріки. Самий неурожайний це був 20-й. От, рік назад. Там щось було, от вже точно, в районі 12 кілограмів щось вийшло. Mm-hmm. Ну, якщо це по акації говорити. Але так, візьмемо суто акацію, основне. Да. Так, як це основний взяток. Бо там того, як виходить. А самий такий, який це був, 17-й, по-моєму, щось за 30 кілограм. З сім'ї. Так. Окей. 12 і 30, ну, звісно, це різниця є. Це 100% більше. Обично, нормально, так, що середня. Такий середній 20-30 кілограм. Це. Ну, середній урожай акації 20 кілограм, да? Чи 25, десь такого приблизно. Що? Ну, стабільно, скажімо, середній урожайність акації, яка може бути? 20-30 кілограм? 20-30 кілограм, воно так. Скаче у такому діапазоні. Так. Да. Оце що так, це воно таке середнє, ну що угу. Нормальний такий собі середній рік, це 20-30 кілограм. А це кажу, що це було саме менше 12, що воно впало, угу. Нижче 20-ки, і то було більше 30-ки, там десь по 35 щось. Ага. Отаке приблизно в такому районі було. Розумію. Вийшло. Весь мед оптом здаєш чи розницю? Комбіновано. По всякому. Так. Окей. Розницею не торгую. У мене мілкий опт. Мінімальне замовлення 10 літрів. Розумів. Якщо лишається ще. Так, окей. Добре, що я тебе ще не запитав такого цікавого? Або ти щось можеш розказати щось таке цікаве, поділитися. А що, попробував, є ще третій тип вуликів на пасіці. Ага. У самому низові, не знаю, чи ти замітив, як заходив на пасіку. Ні, не замітив. Пробую ще цей альпійський вулик, але власної конструкції. Ну, може не власне, я тут вже десь піддивився, був... Не пам'ятаю, коли було відео. У Молдавії. Так. Там. І от вони, Андрій Бодян, по-моєму, якщо не помиляюся,
то він був десь там Андрій, який знімав на пасіці. Де ти знаєш? Там, ось там на пасіці. Ого. І там було у цій відео, стояла одна пасіка, і там через пару метрів друга пасіка. І він підійшов до того чоловіка там і взяв те інтерв'ю. Той що сказав, що це у нього альпійські вулики, але на цей. На рамка висотою 145, а не так, як та 108 має там, чи так, як, якщо так, він цей. То це, а так як у мене вже я до цього часу, я вже робив таке, у мене оці всі корпуса йдуть, тут четверть відобрано і йде 12 таких рамок. Я це вже давно таке робив, що на сотовий метр. Ага. На 145-й корпус, 12 рамок, 145 висота, але так 300 мають на цей. От десь вони зараз писати ще вулиця. Тут є така рамка. Ага. Це трохи більше, ніж 145-та. Але це альпійська, да. Ну, по як? Цьому. Так вона має 300. А так висотою 145 вона має. Їх виходить, що у цей. У такий корпус, оце у мене були такі рамки, я без дротів їх клав, приклеюю ощинку на сотовий метр клієнтам, що продавав. Вона дуже чітко виходить запечатана, що продавалося рамкою. Угу. І ти тепер ці рамки... А я то, що подивився, так собі подумав з цим, що ці... Малі взятки, щоб брати по чуть-чуть і гадний мед, я вирішив отакі вулики, це так з відходів зимою взяв і склепав 4 вулики, і йшов, сподобалося, не знаю, коп я не перепиляв ще і не вкоротив, бо легко переробити, рамки кусок відпиляв і корпуса. Це теж трохи є роботи. Вихлорез запустив. І ти ж почав у них цілий сезон на цих корпусах? Так, від весни. Я кинув оці рамки, загрузив у 145-й вулик, корпуси. Матка зайшла, їх з'їжав, матка зайшла, засіяла. Так. І потім поробив такі мощні отводки сюди. Їх одні, вони теж є тут один, якраз для них знайшов відеречка, як закормлювати, бо ті не поміщаються. Там от, вони ще й мають і сироп, ще не вибрали. На сонце зразу лізуть. Те, що тобі ще в процесі. Навірно, або перестарався. З сиропом, да? З сиропом, так. Да. Так, да, цікаво. Але їх залишив, вони так само на трьох корпусах, але низ не вибирав. Трохи щось буду думати з цією. З технологією, як з технологією, як потім вибирати оце, що відбраковувати рамки. Вони зрозуміло, що їх же ж буде істи тих 6, роблю комплект тих 6 корпусів, а тут я зробив 10 корпусів комплект, що вони ж догори високі, да. То ні, я їх просто це тут так я на ці підставки їх поставив. А тут підставки серйозні. Серйозні підставки. Прикручені. Там так, да, там зсведлено. Це я колись робив ці стовпчики просто під вулики ці великі, як були, то вони стояли на таких. Це я виливав сам. Форми робив і виливав. Ага. Там дріт всередині є, усьо. А потім я рішив, що оці рамки це у Ігоря Йовбака побачив. Ага. Та й вже собі. По його конструкції. Це. А там, де труби ці каналізаційні, що йдуть, і їх залив бетоном усередину, щоб не виливати оці спеціально білі. Ці. О, тут так само, на цих. Це простий пластик труби, так? Так, оці вони залив... для каналізації. Да, залив вони там цим. 30 гривень метр, чи що, вона коштує. Якщо ще довго брати, то... То дешевше. Так.
Понятно. Скажи, чекай. Чим ти фарбуєш вулики? Що це за фарба? Це чого? Ну. Це фарбакс. А це PF-115. А що за фарбакс? Фарбакс, що це таке? Це лак якийсь чи? Та, фасадний лак там пише на ньому. Я знаю. Ти у два слої фарбуєш? Фарбакс. Цікаво. Надеся, що десь знайду банки. Значить, то всю інформацію ти нам розказав, поділився. І це підтверджує те, що в нас у Чернівцях можна займатися і медовим напрямком в нашому бджільництві. До речі, останніми роками багато хлопців, хто переключається на з пакетного напрямку на медовий напрямок. Але хлопці займалися пакетом, зараз займаються медовим. На відміну від Толіка, котрі постійно займався медовим напрямком. Я сподіваюся, що мені ще вийде відзняти відео також хлопців, котрі займаються медовим напрямком у нас у Чернівцях. І в цьому районі, так само ж і в Заставницькому районі, де райони, котрі славляться, от Сикирянський район, так само славиться пакетним напрямком. Але тут так само є і потужні медовики. Те саме і в Заставницькому районі також. Район, котрий славиться пакетами, але там також є багато медовиків. Але я не думаю, що причина, напевно, в тому, що в нас хлопці мало хто знає працювати в медовому напрямку. Так, тому що у нас така, просто... У нас така територія, блін, що бачиш, що... Треба просто до цього, там, на сході туди. Та соняшник, це саме проще основне. Накачати, бо поклав вулик, щоб як би не було, вони по-любому... До соняшника наберуть силу. Вони наберуть силу і вони щось тобі по-любому принесуть. А тут усе треба, щоб іменно вони не зайшли в ройовку. У ройовий стан їх утримати. І це все, і от навчитися, що як з цього, з мінімального якогось узятку добитися цього. Бо отак, як я качаю 4-5 разів за сезон, так як раніше були, от там, де є ще ті старі лежаки, та з нього ти не будеш качати. З нього будеш качати два рази той. Це максимум. Тип вуликів, да. Можна і з ними, ну, більше мороки я там відгородював вже, рішотки клав там з боку, теж там своя технологія, можливо, ну то... Треба гратися. А на корпусних іменно 145-та система. Вона рулить. З цими вона рулить. Так же само і з цими. От так як є, що пакети, нема там ціни, а хочуть продати. Просто треба тримати на якихось вуликах, щоб були вони якісь восьмирамочники, десятирамочники, що кинув зверху корпус і качай мед. І можна у нас десь покучувати сюди-туди і ті ж гроші, ту свою 1000 гривень. Мінімум. Півтора, мінімум ти відоб'єш, і пакети, рамки не віддав, і це, то просто за чого я це собі посчитав, що, ну, так як мені це зовсім не вигідно, але... Пакети тобі не вигідні зовсім, а медові напрямки, система. Бо це, зараз це мінімум, це так подійшов, ці 900 гривень 3-літрова банка акації, то... Да. То для чого? Якщо я можу 10 банок укачати, допустимо, цього, ну, у кращому випадку, а у хужому 3 банки, то... То вже вона перекриває... Так. 3-5 раз перекриває той пакет, який ти міг продати весною, скажімо. Так. Але в мене рамки залишилися, нікуди не їхали, і я не грався з хвостами, і нічого. Зрозуміло. Ну, окей, добре. Я наразі тобі дякую за цікаву розмову. Я для себе взяв також цікавих ідей від тебе. Дякую, що поділився. Ну і також буковинські хлопці теж займатися теж і медовим напрямком. Пробувати себе ламати і перестраювати пасіку хоча б частково на медовий напрямок. Якщо вам дозволяє, звісно, територія, де ви утримуєте своє хазяйство. Все, всім пока.